Зміни до бюджету та програми соціально-економічного і культурного розвитку району прийняли на позачерговому депутатському форумі. У грудні місяці Володарщина вшановує пам'ять трагічно загиблих у роки Великої Вітчизняної війни жителів села Нове Життя. Про співпрацю служби зайнятості з органами місцевого самоврядування говорили на спільній нараді. Відбулося чергове засідання комісії з питань координації дій щодо попередження насильства в сім'ї. Руку допомоги українському солдатові подали учні Володарської загальноосвітньої школи номер 2. Служба у справах дітей та сім'ї і надалі контролюватиме відпочинок молоді у вечірній час. Володарська філія ПАТ «Київобленерго» надала новий графік відключення електроенергії по вулицям селища Володарка. Маленькі пішоходи засвоїли ази дорожньої безпеки. Андріївські вечорниці у Володарській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 2.